Шеф-кухар та телеведучий шоу «Мастер-шеф» Ектор Хіменес Браво вирушив на передову разом із волонтерами, щоб допомогти нашим хлопцям нагодувати їх смачними обідами, та був шокований від руського миру в Миколаєві. Друзі, поки ви дивитесь це відео, поставте лайк, щоб воно потрапило в рекомендації. У нас судя, що готов. Якщо вони раніше приїхали. Наче київський. І ти молока. Все эти продукты, все для наших хлопцев, для наших армии. Здесь Миколаев. Ось це руський мір, я тут в Миколаєві, і я бачу, як росіяни сказали, що вони хочуть допомогти нам, українцям. Як допомогти? Просто подивіться, що вони роблять. Це просто орки. Миколаїв – дуже красиве місто, а те, що вони роблять, це просто жах, поділився кухар. То просто руський мір. А тут Миколаїв, і коли я бачу, і вони, і русські сказали, що вони хочуть допомогти нас, українцям, как помогать, как вот это. И смотри, что они делают. Это просто орки. И здесь Миколай, как красивое место. И что они делают, это просто ужас. Як ви бачите, позаду Ектора – будівля Миколаївської облдержадміністрації, яка була поділена навпіл російською ворожою ракетою. На жаль, таких споруд у місті ще багато. На думку Ектора, звірство окупантів має побачити увесь світ. Також були і приємні моменти. Ектор в своєму інстаграм поділився, що він отримав жетон від генерала. Це Миколай і генерал. Миколай, час, смотри, що дало мені. Вау! Как круто. Доброго вечора. Ми з України. Как невероятно красиво. Як же приємно, що колумбієць Ектор, який живе давно вже в Україні, полюбив усім серцем українців та приймає участь в підтримці наших бійців на передовій. Друзі, а ви вражені вчинком Ектора? Напишіть в коментарях. Я вам бажаю всього найкращого. Бережіть себе. До зустрічі.